Ми повертаємося до теми 5-ї річниці початку Євромайдану та Революції Гідності. На Євромайдан тисячі українців у цей день в 2013-му вивела відмова тодішнього уряду під керівництвом Миколи Азарова підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Натомість влада оголосила, що Україна змінює вектор і рухатиметься до митного союзу з Росією. Те, що починалося як не надто багатолюдні акції після ночі 30 листопада побиття студентів, переросло в гігантську протестну хвилю, яка отримала назву «Революція Гідності». Як все починалося 5 років тому тут у Києві та як столицю підтримував Кримський Євромайдан, дивіться далі. В перший день протесту на Майдані зібралися більше 1000 людей. Переламний момент Євромайдану відбувся в ніч проти 30 листопада. Тоді спецпризначенці «Беркуту» отримали наказ розігнати силою протестувальників у столиці. Після цього кількість протестувальників вимірювалася вже сотнями тисяч людей. Почалася революція, з'явилися барикади, а згодом і силові протистояння, в яких загинули 113 людей. Алім – один з перших, хто приєднався до протестувальників на Майдані Незалежності 5 років тому. Звістку про те, що Україна звернула з європейського шляху та реакцію на це суспільства, він отримав, перебуваючи у Фінляндії. Пригадую, тоді він одразу вирішив, що його місце поруч зі студентами на головній площі країни. Перше, коли ти виходив до цих всіх розгонів, до того, як тут було просто купа міліції ще тоді і Беркуту, ти виходив, власне, підтримувати ті прагнення, які підтримувало там прогресивне суспільство українське. Це було таке, знаєте, місце концентрації такої інтелектуальної енергії. Згадує, як вдень був на роботі, а вночі приходив на Майдан. В його пам'яті назавжди залишаться спогади про атмосферу єднання у постійному очікуванні наступу та готовність давати відсіч Беркуту, який щоразу приходив неочікувано. А щоб батьки не хвилювалися, не зізнавався, де він і чим займається. Я пам'ятаю, коли ми були на Грушевського, то коли, знаєте, фаєрами тоді ця була перекидка з беркутівцями, то батьки думали, що я в кінотеатрі, тому я не міг говорити. Да? І тут були мої власні друзі, і колеги, і знайомі, з якими я зараз вже дружу. Да? Це і кримські татари, і українці. Майдан навчив українців консолідуватися перед небезпекою. На Майдан їхали з усієї країни, передавали харчі, теплий одяг, дрова. А хто бажав, але не міг приїхати, приєднувалися до Майдана, виходячи на мітинги у власних містах – Дніпрі, Одесі, Львові. Кримський правозахисник Ескендер Барієв брав участь у Кримському Майдані. Нужно було продемонструвати підтримку кримчан, підтримку людей, проживаючих в Криму, в знак то, що ми підтримуємо євроінтеграційні процеси. За 2 дні від початку столичного Євромайдану люди почали виходити на вулиці і в Криму. До Кримського Майдану почали приєднуватися Ялта, Саки, Євпаторія, Феодосія, Севастополь, Сімферополь. Від початку це були зібрання по кількадесят людей, які потім переростали у багатосотенні мітинги. Ескендер Барієв пригадує, основна робота тоді була не на вулиці, а в медіапросторі півострова. Власть, находящаяся в Крыму, она в основном была представлена партией регионов, и они уже тогда начали такие вот антимайдановские антимайдановскую пропаганду. Когда было обращение Президиума Верховного Совета Автономной Республики Крым, где Президиум обращался к тому, что вот в Киеве там собрались фашисты, бандеровцы и так далее. Мы понимали, что с нашей стороны нужно вести активную работу, чтобы доводить до людей информацию, что в Киеве собрались такие же граждане Украины, как и они. Сценарії Кримського та Київського майданів розвивалися по-своєму трагічно. У Києві були розстріли Небесної Сотні, а на півострові провокації козаків, а згодом зелені чоловічки та анексія Криму. Та все одно український майдан як явище переміг та досяг своєї мети. Україна стала на європейський шлях розвитку. Саме в цьому впевнений голова Меджлісу Рефат Чубаров.
Якщо б зараз ситуація повторювалася б, ми зробили б те ж саме. Бо все те, що потім сталося, російська окупація, це ніяк не можна зв'язувати з тим, що люди вийшли на Майдан. Росія готувалася сама по собі, і вона обов'язково б знайшла б привід, щоб вірватися в наш дім. Через анексію Криму та війну на Донбасі, яку розв'язала Росія, Україна вже перейшла точку неповернення і стала по-справжньому незалежною. Валерій Бакус, Ислам Пінка, Заман, АТР.